Ще вчора на цьому місці, хоч і напівзруйноване, але стояло житло Олександра Трантіна. Нині його квартира розбита вщент. Пані Людмила, що мешкає неподалік, розповідає, вчора проходила повз будинок на південній 11 і побачила, як чоловіка під руки з будинку виводять невідомі і саджають до машини. За цим мовчки спостерігала патрульна поліція, яку викликав сам потерпілий з надією про допомогу. Потім його погрузили в машину і вивезли. Я потом вернулась назад, обратилась к сотруднику полиции, говорю, куда, говорю, вот его вывезли. Он говорит, знакомым. Вот это все, что как бы мне удалось узнать. На интервью с нами Олександр не погодився, він наляканий і боїться за своє життя. Телефоном розповів, веселяти його приїхали 20 молодиків, він навіть не зміг забрати свої речі. Грошей на нове житло йому не пропонували, йти йому немає куди. Они незаконно переоформили мою квартиру. А теперь собираются меня отсюда выгнать. Полиция ничего не делает. Вон машина стоит, мне дверь выламывает. Никак не реагирует. А це Юрій із сусіднього провулку Шевченка благає людей про допомогу. Він єдиний мешканець за цією адресою і теж став жертвою забудовника. Ми намагалися з'ясувати там на місці у представників поліції, що відбувається, але невідомі особи далі хвіртки нас не пустили. Происходит следственные действия. Полиция скажет, что у вас можно, пожалуйста, покажите. Сказали закрыть ворота, чтобы не мешали. Выйдите, пожалуйста, за ворота. Давайте выйдем. Попри те, що чоловік зачинився у квартирі і викликав патрульних, невідомі особи проникли в будинок через вікно, зрізали двері і за кілька годин Юрій з меблями і речами опинився просто неба. Я просто, извините, мусор вибрасувала, ми тут сусіди. Я посмотрела, от що тут відбувається, просто підійшла узнати, і чоловік з балкона кричить, говорить, мені ламають двері. Ці кадри ми зафільмували сьогодні. За обома адресами вже попрацювала техніка. І ще вчорашні житла обох чоловіків перетворилися на руїни. Між іншим, ця ділянка серед міста є історичним ареалом. Разом із тим начальниця управління з питань охорони культурної спадщини міської ради Надія Лиштва розповіла, що будинок пана Олександра на південній 11 ніколи не був історичною пам'яткою. Ніколи не пропонувався. Це визначено історико-архітектурним опорним планом, мали цінна історична забудова. Будинок поза межами нашої компетенції, оскільки це не пам'ятка. І на кінець маємо ще одну цікаву історію про будинок на вулиці Шевченка, 41, який вже знесли. Він був значною історичною забудовою, а знесли його несанкціоновано і самочинно, розповідає Надія Лиштва. В Міністерстві культури, каже, дозволу на це також не давали. На підставі цього та на підставі відсутності дозволу був накладений штраф на забудовника за знесення даної будівлі. Згідно з законом, максимальний штраф складає 170 тисяч гривень. Для інвестора, який зводить будинки на десятки мільйонів, сума несуттєва. Інна Шинкаренко, Ганна Марія Чеберяк, Олександр Височин та Олександр Наумов. Новини 9 каналу.